і до спортивних новин. Відбувся Кубок Миколаївської області з пауерліфтингу. Спортсмени змагались у триборстві. Зібрались учасники з кількох регіонів України. Вікторії 19 років. Пауерліфтингом займається 1,5 роки. В цій невеличкій на зріз дівчинці і не вгадаєш чемпіонку України 2017 року серед юніорів. Мабуть, це дано природа, я не знаю, як це сказати, тому що, ну, вполне кожен може таких результатів добитися, головне – желання. З цим видом спорту планує пов'язати своє життя і Айдин. Зараз хлопцю 17 років. Проте він вже титулований спортсмен, бронзовий призер чемпіонату України. Тут виступаю в 93-й категорії, найменшій категорії, виходить. Ну, буду боротися за якісь місця, здаватися не збираюсь, якби... Тільки повод, навіть якщо програю, то буде стимул якийсь. Таких шанувальників важкої атлетики на ці змагання з'їхалось 140 осіб. Більшість – з Миколаївщини. Я бажаю спортсменам показати все, на що вони здатні, і, мабуть, навіть, оскільки це змагання, показати більше, ніж те, на що вони здатні. І хай отримують задоволення, хто від результату, а хто від того досвіду, який дозволить їм отримувати результати в майбутньому. Буде хороший результат, тому що більшість спортсменів наших. От. Ну, також приїхали і з області, і Одеса, і Херсон. Тому я сподіваюся, що наші хлопці сьогодні добре виступлять, і в нас буде хороша збірна на чемпіонаті України. Спортсмени повинні були виконати 3 вправи – присісти зі штангою, жим лежачи та станову тягу. Судді відзначають запекле суперництво і високу якість підготовки учасників. Рівень спортсменів росте від кожних змагань вище і вище. І люди, спортсмени дуже стараються, це видно. І по результатам встановлюють вже рекорди області. І багато отримують... Виконують нормативи, перші розряди кандидатів майстерів спорту і отримують допуск на чемпіонат України. Логістичний прогрес збільшується, популярність пауерліфтингу збільшується, кількість медалей, які наші спортсмени привозять. Тільки з чемпіонату останнього України около десятка наших хлопців зайняли призові місця. Були 4-ті місця, які не привезли нам бронзу. Ну, вже в наступному році хлопці наберуться сил і спробують взяти п'єдестал. Як розповіли організатори, наступний чемпіонат України може відбутись на Миколаївщині. Зараз тривають переговори. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщина.